один із декоративних сортів, це є конторта червонолиста. Я її буду пробувати щепити на ведмежий горіх. А зараз хочу показати, як вона виглядає і як виглядає врожай. Горішки. Горішки дрібні. Каска рвупа у них. Але цей даний сорт переважно йде для декорації, ніж для запилювання або для врожаю. Горіх то так додатково. Ось конторта червонолиста. Горішок який.